люди чекають на нас. Вики, скрічі, рікли, катича. Шукаймо диски, бо битва близько. Сміливими бути маємо ми. Все на світі нам до снаги. І в час трудний ми будем разом. Вперед! Скрічер не здасться. Вперед! Нам все вдасться. І будемо бити ми завзято ворогів. Вперед! Заправду б'ємось! Вперед! Ми не здамося, наша дружба допоможе встояти. Ти будь сміливим, друже мій, знайти підхід скоріш зумій. Бо ми одна команда, ми всі разом і все зможемо ми. Один за одного ставай, і другу битві помагай. Бо ми одна команда, ми все зможемо, бо ми разом всі. Перемога буде точно наша, бо команда ми. Дикі скрічери. Неочікувані супротивники. У попередній серії Ландо стежила за злодіяннями привічників Авадона в урановій копальні, але, на превеликий жаль, була ними викрита. І все ж доля вирішила їй усміхнутися і послала на поміч Джансена і команду. Щоб захистити дівчинку, їм довелося вийти на бій проти темної армії. Друзям довелося скрутно, адже тіньових гігантів було набагато більше. Незважаючи на це, команда відважно билася і завдяки підтримці малої Ландо таки здобула перемогу над темними силами. Тіньові гіганти були розгромлені, а Мені та Рейфу в чергове довелося безславно тікати. О, док, ти дізнався щось нове про гіганавця? Наостанок мені залишилося тільки перебрати його по деталях. Та ти точно взяв того, кого треба? Вибач, Айрон Ейп. Не хвилюйся ти так. Іди на сюди. Я мав точно такий вигляд, коли мені стрельнули у... Рінго, як тобі не соромно про таке говорити? Стережись! Боягуз, я навіть і подумати не міг. Добре, друже, я дам тобі півдня, щоб ти себе опанував. Ящі, нащо тобі стільки картону? Несу викинути. Викинути? Та ну, шкода. Я знаю, як можна зробити з нього справжній скарб. Як вам? Що скажеш, Яші? І не треба витрачатися на меблі. Клас! Я приніс іще. Тепер тобі буде що робити. Що? Лотос перед уже значно краще. Але вона ще не зовсім одужала, тож відпочинок не завадить. Дякую за допомогу. Лотос перед. Ядерний скрічер. Не сильна в бою, однак володіє ядерною енергією. Це дуже потужна енергія, і навряд чи Лотус Перед з нею порається. Тому застосовую свій вбивчий удар лише в крайньому разі. Лотус Перед, ми з тобою. Вбивчий удар не треба. Влучно сказав. Спасибі вам. Знову сплеск. Брате, скажи, де саме?
Це звалище на околиці Батл-Сіті. Дуже забруднене місце. Наш новий друг може бути там. А тож, вирушаймо! Треба його відшукати! Так! Не можу зрозуміти, чого хоче лорд Авадон? Бос, а чому ви самі його про це не спитали? Глянь на нього, він би не наважився. Що? Помовч! Просто лорд Авадон був зайнятий, я не міг його спитати. Так, а як же? Не треба пояснень, часи ти. Що за поспіх? Невже йому знадобилася наша допомога? О, а котра година? Чому небо таке темне? Це повітря. О? Що далі летимо, то більше забруднення. Видимість погана. Готуйтеся. Зараз будемо сідати. Угу. Як же смердить. Ми ще нікуди не дійшли, а ти вже не витримуєш. Яке моторошне видовище. Повітря дуже брудне. Ґрунт дуже брудний. Відкрите горіння сміття продукує чорний дим, який містить більше 20 шкідливих компонентів. Вони шкодять повітрю і людському здоров'ю. Тоді що нам робити зі сміттям? Просто його складати? Тривале зберігання сміття може призвести до окислювання і корозії ґрунту, що руйнує флору і фауну. Це сміття аж таке небезпечне? Саме тому це дуже важливе питання. На сміттєспалювальних заводах мають бути фільтри, що поглинають дим. Треба дізнатися, що там коїться. Дим! Чорний! Завод пошкодили! Це знову Рейф і компанія! А? А? Що таке? Щось сталося? Там у лісі механічні монстри. Тікайте звідси! Ого, встривай! Розкажи нам! Рінго, чекай. Я думаю, там темна армія. Мамонт, ходімо туди. Джансене, я йду з вами. Ні, нас буде забагато. Лишіться, знайдіть Скрічера і подбайте про сміття. Так, час знайти нашого нового друга. Не хвилюйтесь, ми дуже скоро вернемось. Ми з усім впораємось. Коли закінчите, чекатиму на кораблі. Так. Джента, чого ти зупинився? Ви відчуваєте те саме? Невже ти думаєш, що ти знову у лісі? Насправді, я теж відчуваю. А? Хто це? Глянь на сліди. Вони пішли в глиб лісу. Тоді ходімо за ними. Попались. Але що вони роблять? Я не знаю. Мамонт, побудемо тут.
Нарешті прийшли. Ви звете себе вартовими, так? Хто ти такий? Я давно чекав можливості зустрітися з вами у бою. А? Це все він накоїв! Армор Страйкер, ти знову під впливом Аваддона! А тепер нападайте! Зухвалець! Та я сам тебе здолаю! Звіриний удар! Зміна форми! Wildfire Lion! Hellfire Tiger! Що? Що? Як це можливо? Тайгер! Лайон! Як ви? Тайгер! Він надто сильний. Ящі, забери тих, хто не готовий до бою. Я з ним розберуся. Тільки обережно. Арло, він справді сильний. Об'єднаймося. Краще дивіться, я ні за що не програю. Звіриний удар! Зміна форми! Lightning Rhino! Що ж, непогано. Як шкода. Що? Що? Та ну! І що, це все? Так, як? Лайтнінг Ріно! Звіриний удар! Зміна форми! Ейрстрайк Ігл! Айсторм Бер! Лайтнінг Ігл! О, вже цікавіше. А? Вибач, Арло, хизуватись зараз не час. Биймось разом. Ви мали нападати всі! Вперед! Дайте вдосталь насолодитися боєм! До справи, Страйкер! Ейр Страйк Ігл, Лайтнінг Ігл, об'єднайтеся! Йому кінець! Аж не віриться, що вони такі вправні! Сентра, ми допоможемо! Якщо втрутитеся, спершу прикінчу вас. Шоло бачили обрані люди. Дуже мало. Шоло! Звідки взявся ще й цей? А? Будьте обережні! Атака, атака, атака!
Звіриний удар! Armored Striker! Злиття! Знущаєтесь? Він змінюється? Стережіться! Ворог сильний! Так, злиття з гіганавцем і вбивчий удар. Гіганавц, твоя черга! Lightning Eagle, злиття! Наївні. Друже, як ти? В порядку? Який зухвалий динозавр! Не дозволю ображати друзів! Ось тобі! Сила струму! Удар! Привіт, коробчику! Я позаду! Що це було? Розбиті мрії! А? Як же так? Спокійно, брате! Моя черга! Уперед, уперед! Друзі! Не бійтеся, Ландо з вами! Ландо! Почекай, є ж я. Я ще, але ж ти... А? Ви там договорили? Санблистек, прошу, не програй. Звіриний удар! Зміна форми! Та нападайте вже разом! Це що, всі ваші вміння? Гей, що ти робиш, малий? Повернися! Ну ти як, у порядку? Пробач мені. Щось я не хочу вже битися. Розберіться з ними самі. Джентльмен не користається слабкістю інших. Та це не про мене. Уперед! Ми розібралися з солдатами, які були в лісі. Джансоне! Ха, Джансоне, ти як завжди вчасно! Джансоне, тебе тут ніхто не чекав. Можеш забратися. О, оце навряд чи. Ти! Ей, Рейв, придумай план. Рейв? А що ще робити? Тікай! Який же ти дурень. Ти... Ну, постривай. Біжімо! Скажи, ну як тут гіганавц? Його вже не полагодиш. Пробачте, що не подбав про гіганавца. Брате, ти в цьому не винен. Якби не той динозавр. Саме так, це не твоя вина. Для них я не становлю загрози. Брате, от побачиш, ми знайдемо рішення. Я буду тренуватись, і ми разом з тобою захистимо наших скрічерів. Рінго говорить як дорослий. Ну, ясна річ, я з вами. Я не допущу повторної поразки. Знову вихваляється. Докторе, а що то був за динозавр такий, га?
Я не встиг сказати під час бою, але того динозавра зібрав я сам. Що? Пам'ятаєте перший диск гіганавца? Вже після того, як гіганавт став машинкою, я поєднав його з рештками спінозавра. Він має вигляд спінозавра, але його сила помітно зросла. І тому я назвав його Динонавтом. Чому ж ти не можеш вдосконалити гіганавца? Я намагався, та в мене, на жаль, не виходило. Аж до сьогодні. То ти це мав на увазі, кажучи про прорив? А тож, я обіцяю вам, що дуже скоро він матиме зовсім інший вигляд. Все йде за нашим планом. Джансене, побачимо, що далі.